У міському перинатальному центрі у відділенні інтенсивної терапії для дорослих майже завершили ремонт. Раніше на п'ятому поверсі була кафедра акушерства та гінекології. Проте для зручності сюди перенесли все оперативне відділення гінекології. Тепер тут і операційна, і реанімація, і палати. Тут будуть знаходитися жінки після операції, до операції, в яких є покази до заходів реанімаційних або інтенсивної терапії. В акушерському та гінекологічному корпусі вже встигли замінити вікна. Ще домонтовують підвіконники, відливи та роблять відкоси. Також планують встановити металопластикові вікна у харчоблоці та у відділенні УЗД. В цьому році було замінено вікна у всьому відділенні, що створило атмосферу затишку, тепла. Пологовий будинок повинен бути комфортним та відремонтованим, адже тут перебувають наймолодші пацієнти. Дуже багато запущено в пологовому будинку, ну і кабінетів, і операційних, тому ми почали цю роботу. Крім того, тут з'явився блок інтенсивної терапії новонароджених, а при ньому відкрили палату для спільного перебування матері і дитини, яка потребує спеціального нагляду медиків. Передусім, це передчасно народжені малюки.